Приходить син додому і питає тата: «Нам у школі щось таке на уроках говорили про владу, що я нічого не зрозумів. То що то таке президент?» «Президент, синку, це як у нас у сім'ї, я. Всім керую, за бюджетом слідкую, народ виховую. А Верховна Рада? А Верховна Рада – то твоя мама. Вона постійно гудить. Та толку з того мало, бо у президента і так більше можливостей. А поліція? А це твоя баба. Всюди сує свій ніс. І навіть президента може шантажувати. А армія? А, то твій дідо. Нічого не робить, та мусимо годувати. Щоб хоч для вигляду був. Добре, а тоді що таке народ? А народ, синку, це в нас ти. І президента повинен слухати, і Верховну Раду, і армії допомагати, і ще будеш від поліції битий». Вирішив великий банк перевірити надійність свого нового сейфу. Закрили в сейфі 100 тисяч доларів і доручили командам американців, японців та українців зламати сейф в повній темряві за 10 хвилин. Першими спробували американці. Коли через 10 хвилин загорілось світло, виявилось, що комбінацію вони не підібрали. Японці за 10 хвилин підібрали комбінацію, але не змогли зламати внутрішні двері. До справи взялись українці. Через 10 хвилин працівники банку спробували включити світло, але безуспішно. І чують з темряви голос: «Куме, маємо 100 тисяч! Нащо вам та лямпочка? Не розумію». Йдуть два куми по дорозі. Коли вжик, їх обганяє мотоцикліст без голови. Глянули куми один на одного з подивом та йдуть далі. Коли знову вжик, мотоцикліст також без голови. Знову здивувались куми та йдуть далі. Третій раз вжик, знову мотоцикліст та знову без голови. Тоді один й каже: «Слухайте, куме, що це робиться? Нічого не розумію. Мабуть, куме, вам треба косу на інше плече перекласти». Друга світова війна. Концтабір. Один в'язень вперся обома руками в одвірок дверей газової камери і кричить: «Дядьку фашист! Ну скільки можна? Вчора газова камера, сьогодні газова камера. В мене від неї голова болить». Голос камери: «Миколо, заходьте вже, газ же виходить». Село в Галичині. Праздник. Зі сходу приїхав чоловік до родича. Сидять за столом. Хтось піднімає келих і пропонує тост. За Зенека. Всі п'ють. Пішли в гості до іншої хати. Посідали за стіл. Знову випили за Зенека. І так по всіх знайомих. За Зенека. Нарешті той східняк не витримує із цікавості: «Куме, а хто то такий той Зенек?» «О, ти не знаєш. Зенек то є файний хлоп. Ну то хто то такий? Во видиш, клуб стоїть. Ага, ну то йдеш до нього. А там на задній стіні все написано». Той побіг до клубу, заходить ззаду, дивиться, а там здоровенними буквами нашкробано: «Бий москалів!» І знизу підпис: «Зенек!»